Один, два, три. Ягненько світи! Ваші оплески! Починаючи з Дня Святого Миколая, новорічними вогнями світить ялинка і у місті Тячів. Традиційно запалюють зелену красуню два янголи – вихованці дитсадків та учні шкіл об'єднаної тячівської громади. Що стосується самої ялинки, то, як каже заступник тячівського міського голови Іван Клебан, її у лісі цього року не вирізали. Ми в цьому році ялиночку не вирізали в лісі. У нас була ялиночка в межах нашого міста, яка вже ставала деякій мірі аварійною. Трошки треба було її і так забирати. Ми її забрали, встановили і використали з такою ціллю. Купилися деякі ще гірлянди, відновилися, деякі грушки. Кожен рік ми поновлюємо. Ну, сама за себе покаже вам ялиночка. Серед інших нововведень – це розіграші, що спрямовані на благодійність. Цього року до доброї справи долучилося чимало містян. Ми стараємося зібрати чим більше грошей для діток, для сиріт. Ми такі напекли пряники це в садочку і продаємо їх. Ну, не знаю, скільки вилучимо, бо це благодійна акція. Хтось дає більше, хтось менше. Десь порядка 80 пряників ми спекли, але вже лишилося небагато, трошки. Також на свято завітав зірковий гість, відомий, титулований український борець греко-римського стилю, чемпіон та призер змагань світового рівня Жан Беленюк, який у складі збірної України перебуває на навчально-тренувальному зборі у Шаяні. Серед планів спортсмена у місті Тячів не тільки привітати краяни святами, але й зустрітися із маленькими спортсменами. Напевне, буде якась зустріч з дітьми, з борцями юними, які хотіли нас бачити. А взагалі, дуже добре, і всіх, користуючись нагодою, хочу поздоровити зі святом Святого Миколая. Щодо традиційного, то саме у це свято, День Святого Миколая, у Тячеві вже котрий рік запалюють вогні міської ялинки. Для багатьох містян це свято дуже важливе. Запалити, звісно, ялинку. Для мене лічно це свято з дитинства, дуже радісне, подарунки Святий Миколай приносить всім, у нас так і надалі традиція. Прийшли подивитися на виступ дітей. Подивити, як мені гарно виступають діточки. Це великий праздник. Святий Миколай – це є великий праздник. В День Святого Миколая у місті не тільки запалили ялинку, але і урочисто відкрили міську ковзанку. Учні Тячівської школи номер 2 підготували з цього приводу ціле шоу на ковзанах під назвою «Легенда про Тячів». Долучилися до святкової програми цьогоріч не тільки дітлахи міста, а й цілої об'єднаної територіальної громади. Співали, танцювали та дарували присутнім святковий настрій. Зима,